Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо монументальну працю – повну онтологічну дисекцію елліністичного підземного царства. Це буде не просто переказ знайомих міфів. Ні. Це буде скрупульозне, майже клінічне розчленування однієї з найскладніших концепцій західної цивілізації. Ми вирушаємо у керований катабазис – свідоме сходження в безодню, щоб розібрати її структуру, її закони та її мешканців, спираючись виключно на першоджерела. Наша мета – це не опис, а саме розуміння логіки та архітектури невидимого. Ось наш інтелектуальний маршрут, дорожня карта нашої експедиції. Ми пройдемо 6 фундаментальними розділами. Почнемо з космології та топографії. Тобто з'ясуємо, де цей світ знаходиться і як він влаштований фізично. Далі ми зануримось у його юридичну систему, соціальну структуру та бестіарій. Третій етап – аналіз архітектури Тартару. В'язниці для найбільших грішників. Потім ми розглянемо ієрархію влади. Хто насправді керує цим царством. 5-й розділ присвячений тим, хто наважився порушити його закони. Героям, що здійснили катабазис. І нарешті ми простежимо, як ця складна система вплинула на всю подальшу культуру. Кожен пункт – це глибший рівень аналізу. Отже, розпочинаємо наш аналіз з першого базового розділу. Щоб зрозуміти будь-яку систему, чи то реальну державу, чи то міфічний світ, необхідно спершу зрозуміти її простір, де саме розташоване царство Аїда, як воно виникло в результаті космогонічних процесів, які його фундаментальні фізичні та, якщо хочете, метафізичні закони. Це аксіоматичний фундамент, на якому збудована вся подальша логіка цього світу. Без цього ми не зможемо рухатись далі. Звернімося до джерела легенди і міфи стародавньої Греції. Воно дає нам чітку хронологію космічної драми, що передувала встановленню знайомого нам порядку. Все починається з первісного хаосу, з якого виникають фундаментальні сутності – Гея, тобто Земля, та Уран – небо. Їхні нащадки, титани, на чолі з Кроном, встановлюють перший світовий порядок. Але цей порядок не є вічним. Він руйнується внаслідок грандіозної 10-річної війни – титаномахії. Це, по суті, космічна революція, де нове покоління богів, олімпійці, на чолі з Зевсом, скидають своїх батьків. І ось ми підходимо до ключового для нашого аналізу моменту – поділ світу. Після перемоги 3 братів – Зевс, Посейдон та Аїд – кидають жереб. Зевс отримує владу над небом, Посейдон над морем, а Аїду дістається 3-я, невидима частина Всесвіту – підземне царство. Це не просто випадковість. Це результат війни, юридичний акт, що назавжди закріпив триполюсну структуру грецького космосу. Спираючись на те ж джерело, ми можемо сформулювати базове робоче визначення. Давайте розберемо його по кісточках. По-перше, 3-я частина Всесвіту. Це встановлює його онтологічний статус. Він такий же реальний і фундаментальний, як небо і море. По-друге, віддана Аїду. Це слово вказує на право власності, на суверенітет. Це його законна територія. По-третє, локація під землею. Це визначає його географічне і символічне положення відносно світу живих. І по-четверте, функція. Куди відправляються душі після смерті. Це його призначення, його резон детр. Отже, перед нами чітко визначена територія з чітким правителем і з чіткою функцією. Це наша відправна точка. Хвилиночку, зачекай, давай зупинимось. Це визначення, хоч і є абсолютно коректним з точки зору наведеного джерела, створює небезпечну ілюзію простоти. Воно ніби натякає, що грецьке уявлення про потойбіччя було монолітним, єдиним і зводилося виключно до цього підземного простору. Якщо ми зараз приймемо це за аксіому і побудуємо весь подальший аналіз на цьому, наш концептуальний фундамент буде хитким. Ми ризикуємо пропустити ключові нюанси. Ось ключове питання, яке ми маємо деконструювати перш ніж рухатись далі. Чи можемо ми ставити знак рівності між поняттями підземне царство Аїда і потойбіччя в цілому? Чи був Аїд єдиним можливим пунктом призначення для душі в еліністичній картині світу? Якщо ми автоматично приймемо, що так, то ми свідомо ігноруємо низку дуже важливих прецедентів, які повністю руйнують цю впорядковану модель і вказують на існування альтернатив. Давайте проаналізуємо найяскравіший контрприклад. Геракл. Численні джерела, від Гомера до пізніших авторів, однозначно свідчать про його апофеоз, тобто обоження і вознесіння на Олімп після його земної смерті. Він не спустився в Аїд як звичайна тінь. Він приєднався до пантеону богів. А це означає, що в грецькій есхатології існувало щонайменше 2 принципово різних посмертних шляхи.
Перший, підземний, це, скажімо так, стандартний протокол для переважної більшості смертних. Другий, небесний, це ексклюзивна, елітарна опція, доступна лише для виняткових постатей. Отже, Аїд – це не все потойбіччя, це лише його наймасова, але не єдина фракція. Ігнорувати цей факт означає фундаментально спотворити наше розуміння грецького світогляду. Це абсолютно слушне зауваження, яке змушує нас скоригувати наш фокус. Приймається. Отже, Аїд – це не синонім потойбіччя, а лише його найбільший, так би мовити, загальнодоступний домен. Гаразд, це відкриває перед нами новий інтелектуальний коридор для аналізу. Давайте тепер розщепимо цей конкретний домен на його географічні складові. Яка його внутрішня топографія? Які ландшафти чекають на душу, що прибуває? Географія Аїда – це, по суті, психогеографія. Кожен її елемент є не просто фізичним об'єктом, а й символічним етапом останньої подорожі. Ландшафт тут пронизаний ріками, які слугують кордонами. Микола Кун описує їх надзвичайно яскраво. Перший бар'єр – Ахеронт, ріка Скорботи. Це формальний кордон. Далі – Коцід, ріка плачу, чиї води, як кажуть міфи, складаються зі сліз грішників, а її береги, цитую, наповнюють своїм сумним стогоном. Це не просто вода, це географічне втілення горя. І нарешті, найважливіша психологічна межа – Лета, ріка забуття. Ковток її води стирає всі спогади про земне життя, остаточно відрізаючи душу від минулого і завершуючи її перехід у новий стан. Подолавши ріки, душа потрапляє до кінцевого пункту призначення для більшості на Асфоделеві луки. Кун описує їх як похмурі поля, що позаростали блідими квітами асфодела. Це дуже важливий образ. Це не пекло, не місце мук. Це місце вічного, монотонного, безбарвного існування. Це царство апатії. Вони нарікають на своє безрадісне життя без світла і без бажань, цитує джерело. Це не покарання, а повне згасання будь-якої пристрасті, будь-якого прагнення. Це сіра, нейтральна, безкінечна вічність. І ця герметична система підтримується двома ключовими вартовими, які забезпечують її абсолютну незворотність. Перший – це Харон, суворий старий перевізник, що контролює вхід через Ахеронт. Його функція логістична, але його правило, як зазначає Кун, є абсолютним. Він не повезе ні однієї душі назад. Подорож можлива лише в один бік. А на виході біля воріт Аїда стоїть Кербер, триголовий пекельний пес, який гарантує, що жодна душа не зможе втекти. Разом вони утворюють ідеальну систему контролю. Один керує входом, інший блокує вихід. Це механізм, що уособлює остаточність смерті. Ми окреслили космологію та герметичну географію цього світу. Тепер ми переходимо до його внутрішнього устрою, законів, судової системи та населення. Щоб зрозуміти, наскільки непорушними є ці закони, варто згадати тих небагатьох, хто наважився їх порушити. Мова йде про героїчні вторгнення або катабазис. Геракл, що спустився за Кербером, Одіссей, що шукав поради у провидця Тірезія, Орфей, що намагався повернути Еврідіку. Кожен з них увійшов у світ мертвих живим і, що найважливіше, повернувся. Ці винятки лише підкреслюють правило незворотності смерті, але водночас демонструють, що для напівбогів кордони між світами були за певних умов проникними. Пам'ятаючи про це, давайте тепер перейдемо до аналізу юридичної та соціальної структури самого царства. І ось тут є один методологічний нюанс. Ми можемо одразу почати говорити про міфічних суддів – Міноса, Радаманта, Еака, але тоді ми ризикуємо сприйняти їх просто як казкових персонажів. Щоб по-справжньому зрозуміти саму ідею суду над душею, нам потрібна реальна історична аналогія. І найкращим прикладом тут є Ареопаг – найстаріший і найповажніший суд стародавніх Афін. Якщо ми спочатку розберемо, як функціонував справжній грецький суд найвищої інстанції, ми зможемо набагато глибше зрозуміти його міфічне відображення в потойбіччі. Це єдиний осіб уникнути анахронізмів. Гаразд, це абсолютно слушний піджит. Отже, Ареопаг, названий на честь пагорба Ареса в Афінах, де він традиційно засідав. Його походження – це рада старішин, що складалася з колишніх архонтів, тобто найвищих посадових осіб полюсу. Це означало, що судді були людьми з величезним життєвим, політичним та управлінським досвідом. Їхня юрисдикція була вузькою, але стосувалася найтяжчих злочинів – умисні вбивства, злочини проти релігії та підпали. Сама процедура була пронизана ритуалами. Засідання проводили просто неба, щоб уникнути так званої міазми – ритуального осквернення, яке міг принести вбивця в закрите приміщення. А вирок, що ухвалювався таємним голосуванням, мав не просто юридичну, а й колосальну моральну та релігійну вагу для всього суспільства.
А тепер проведемо порівняльний синтез, наклавши ці дві системи одну на одну. В Ареопазі судді – це колегія досвідчених, але смертних людей. В Аїді, згідно з джерелом Humanities Libre Text, це 3 напівбожественні фігури, легендарні царі, відомі своєю бездоганною справедливістю за життя – Мінос, Радамант та Еак. Юрисдикція Ареопагу обмежена конкретними злочинами проти держави. Юрисдикція підземних суддів тотальна, вона охоплює абсолютно всі вчинки душі за все життя. Результат суду Ареопагу – тимчасове фізичне покарання, вигнання або смерть. Результат суду в Аїді – вічна доля душі, або муки в Тартарі, або спокій на Асфоделевих луках. І найголовніше – основа. Ареопаг спирається на писані закони, створені людьми. Судді Аїда керуються неписаним абсолютним законом божественної справедливості, встановленим Зевсом. Тобто суд Аїда – це ідеалізована, абсолютизована, доведена до досконалості версія земного правосуддя. Але, окрім ціней померлих та суддів, царство Аїда населене цілим бестіарієм активних, хижих створінь. Джерело Миколи Куна дає нам дуже чіткі, моторошні описи. Наприклад, Емпуса – жахливий привид з ослячими ногами, що полює на самотніх подорожніх, випиває всю кров і пожирає їх ще трепетне тіло. Або Ламія – нічний кошмар, потвора, що викрадає дітей, щоб напитися їх крові. І стігійські собаки – це не просто тварини, а жахливий почт, свита, що супроводжує свою грізну володарку. Ці істоти не просто мешкають у підземному світі, вони є його невід'ємною агресивною частиною. І над усіма цими жахами незримо панує Геката. Кун визначає її як велику богиню чаклунства, привидів і роздоріж. Вона хтонична, лімінальна богиня, що діє на межі між світами. Але вона не є верховною правителькою. Царство належить Аїду та Персифоні. Аїд, чиє ім'я, до речі, означає «невидимий», є суворим, невблаганим, але справедливим володарем. Він не є аналогом християнського диявола. Він адміністратор, що підтримує космічний порядок. Його дружина Персифона є набагато складнішою фігурою. Викрадена Аїдом, вона проводить частину року під землею, як цариця мертвих, уособлюючи смерть природи взимку, і частину на землі, символізуючи весняне відродження. Разом вони утворюють владний тандем, що керує не лише царством мертвих, а й самими циклами життя та смерті. Тепер ми спускаємося на найглибший і найтемніший рівень підземного світу. Ми проаналізували загальну географію, закони та населення. Тепер ми заходимо в Тартар, місце призначене не для безрадісного існування, а для активного вічного покарання. Ми дослідимо його архітектуру та логіку через долі його найвідоміших в'язнів. А ось тут знову треба бути дуже обережними. Ми ризикуємо подивитись на Тартар через призму сучасного юдео-християнського розуміння гріха та відплати. Але чи є покарання в Тартарі актом моральної справедливості? Чи, можливо, це щось зовсім інше? Акт космічної безпеки? Своєрідний карантин? Давайте згадаємо, що спочатку Тартар був в'язницею для переможених титанів, сил, що загрожували порядку, встановленому Зевсом. Можливо, покарання Сізіфа, Тантала та інших – це просто продовження цієї первісної функції, не стільки відплата за злочин у нашому розумінні, скільки вічна нейтралізація тих, хто кинув виклик самому божественному світопорядку. Це не стільки суд, скільки ізоляція небезпечних елементів. Давайте звернемося до візуального джерела. Перед нами зображення з атичної чорнофігурної амфори, яке датується приблизно 530 роком до нашої ери. Технічно ми бачимо чоловічу фігуру – Сізіфа, який з максимальним напруженням штовхає вгору величезний камінь. Ліворуч від нього у статичній спокійній позі сидить жіноча фігура, яку мистецтвознавці ідентифікують як Персифону, царицю підземного світу. Вона спостерігає за процесом. Стоп, давай не поспішати. Ця візуалізація приховує складність, яку ми ще навіть не почали розбирати. Давай подивимось на це під іншим кутом. Ми бачимо не фотографію реальної події, а її художню інтерпретацію, створену в конкретний історичний момент. Це культурний артефакт, і кожен елемент композиції – це свідомий вибір художника, який несе в собі глибокий, можливо, неочевидний сенс. Ось ключове питання, яке ми повинні собі поставити. Чому на цій амфорі зображено саме нагляд, а не, скажімо, суд чи сам акт винесення вироку? Тут немає суддів, немає Міноса чи Радаманта, є Персифона, цариця, і вона не судить, вона наглядає. Її поза спокійна, майже медитативна. Це говорить про те, що покарання Сізіфа – це не одноразовий акт насильства, а нескінченний, монотонний, бюрократизований процес.
Він став частиною рутини, частиною ландшафту підземного царства. Присутність Персефони нормалізує його, робить буденним. Тобто жах тут не в самому фізичному стражданні, а в тому, що ця безглузда праця стала встановленим, вічним порядком речей. Це набагато страшніше. Це екзистенційний жах, вбудований у саму структуру буття. Твоє зауваження про екзистенційний жах є ідеальним мостом до іншої, значно пізнішої інтерпретації. Джерело Humanities Libre Text звертає нашу увагу на есе Альбера Камю «Міф про Сізіфа», написане 1942 року. Камю робить неймовірний філософський кульбіт. Він повністю перевертає уявлення про покарання. Він каже, цитую, «Сама боротьба за досягнення вершин достатня, щоб наповнити серце людини. Треба уявляти Сізіфа щасливим». Для Камю абсурдність долі Сізіфа є ідеальною метафорою абсурдності людського існування. І в той момент, коли Сізіф усвідомлює цей абсурд, приймає свою долю і повстає проти неї через презирство, він знаходить свободу і навіть щастя. Він перестає бути жертвою і стає абсурдним героєм. Тепер давайте порівняємо Сізифа з іншим знаменитим в'язнем Тартара – Танталом. Злочин Сізифа – це обман богів, спроба уникнути смерті, тобто порушення фундаментального закону природи. Його покарання – вічна, але абсолютно безцільна праця. Злочин Тантала, як описано у Куна, це гібрис, крайня форма гордині і святотатства. Він, смертний, вирішив випробувати всезнання богів, нагодувавши їх плоттю власного сина. Його покарання – вічний голод і спрага, стоячи по шиї у воді під гілками з плодами, яких він ніколи не може дістати. В обох випадках покарання є ідеальним, дзеркальним відображенням злочину. Сізиф, який прагнув вічного життя, отримав вічну безглузду діяльність. Тантал, який вчинив злочин через їжу, назавжди позбавлений можливості їсти і пити. Це не просто відплата, це витончена, майже поетична, дзеркальна справедливість. І ця ідея дзеркальної справедливості, ця архітектура потайбіччя пронизує всю нашу культуру. Джерело Humanities Libre Texts вказує непрямий і досить курйозний спадок у науці. Хімічний елемент тантал названий так через його властивість не реагувати на кислоти, ніби він мучиться від спраги. Прямо над ним у періодичній таблиці Ніобій, НБ, на честь його дочки. Але спадщина Аїда, звісно, значно ширша. Данте у своїй божественній комедії використав саму структуру грецького підземного світу як основу для свого пекла. Карл Юнг використав образ тіні для опису несвідомих аспектів особистості. Сама ідея катабазису, сходження в безодню для здобуття мудрості, стала центральним архетипом для незліченних історій. Царство Аїда – це не просто збірка давніх казок. Це фундаментальний архітектурний план, за яким західна цивілізація століттями осмислювала смерть, справедливість і сенс існування. І, мабуть, головне питання, яке воно залишає нам. Якщо наше життя – це теж, по суті, праця Сізифа, чи зможемо ми, усвідомивши це, уявити себе щасливим?